Опис Таврійського степу Миколи Гоголя. Степ дедалі гарніша. Тоді весь південь, увесь той простір, що обіймає нинішню Україну аж до Чорного моря, був зеленою, незайманою пусткою. Ніколи плуг не торкався цих безмежних хвиль дикого різнотрав'я. Хіба що коні їх толочили, які ховалися тут, мов у лісі. Нічого в природі не могло бути кращого. Вся поверхня на землі здавалася зелено-золотим океаном, по якому розбризкано мільйони всіляких квіток. Крізь тонкі, високі стебла трави прозирали блакитні, сині й лілові волошки. Жовтий дрок вихоплювався догори своєю пірамідальною верхівкою, біла кашка рябіла на поверхні своїми шапочками, схожими на парасольки. Завіяний бозна звідки, пшеничний колосок наливався в тій трав'яній гущині. При самісінькій землі шугали, витягнувши свої шиї, куріпки. Повітря тремтіло тисячами різних пташиних щебетів. У небі нерухомо зависали цілі хмари яструбів, які, розгорнувши крила, гострили свій зір на трави. Крик зраї диких гусей, що повагом пролітала стороною, відлунював у бозна якому далекому озері. І страв здіймалася рівними пружними помахами крил чайка і розкішно купалася в синіх хвилях повітря. Ген вона щезла у високості і миготить чорною цяткою. Ген вона перевернулася крилами і зблиснула проти сонця. «Який же ти гарний, степе! Дідько б тебе вхопив!» Переклад Василя Шкляра.